Отнимаем сына. Иночка, начинаем с тебя. Камера один. Отож, друзі, як ви бачите, зібрати першачка у школу – це досить таки кропітка праця. І сьогодні ми будемо робити зачіску, яку зможе зробити будь-яка мама вдома зранку своїй дитині. Оновлена команда програми «Новий день» вже півроку в ефірі телеканалу «Миколаїв». Кожного ранку по буднях вітає улюблене місто і радує глядачів своїми посмішками і сюжетами. Обличчя ведучих і журналістів вже знайомі. Та чи все ви про них знаєте? Нашого живчика в метеликах ви бачите щоранку. Образ елегантного та привітного ведучого природній для Віктора Дяченка, адже він – відома персона в нашому місті. Всюди сущий та позитивний, готовий дивувати та підбадьорювати. Це енергетична батарейка нашої редакції. Вона спокійна та стримана, але це тільки на перший погляд. Важкий рок з навушників, її кишенькового плеєра, купа браслетів на руці – такою Алла Жигадло з'являється в редакції щоранку. Вона шалено любить свого кота та творчу молодь Миколаєва. Сюжети про неординарних людей – це до неї. Інна Савіцька – ранкове сонечко нашого колективу. Витончена, ніжна, але водночас запальна та енергійна. День не вдалий без її чарівної посмішки та історії із життя. Вона дає відсіч будь-якому залицяльнику, адже віддано кохає свого чоловіка, пам'ятає усі прикмети та дає добрі поради. В нашій редакції є і свої забобони. Ольга Руда відсутня на робочому місці, вважайте, весь день піде на нівець. Весела вдача, харизматична натура та неабиякий потенціал – це все про неї. Ірина Федоровська – енциклопедія влучних жартів та дотепних віршів. Вона – яскрава зірочка прямих ефірів. Її жага до всього нового та цікавого знаходить відображення в рубриці «Особистий досвід», де вона перевтілюється та змінює образи. Нове обличчя редакції – Артур Зайонс – перспективний журналіст, який тільки-но починає свою творчу кар'єру, швидко влився в колектив та підтримує будь-які починання нашої команди. Вона за режисерським пультом, креативна на зйомках, генератор ідей. Проте головне її звання – мама двох дітей. Катерина Жуліна. Як їй вдається поєднувати стільки образів одночасно, до цих пір ніхто не розуміє. Вона – наставник колективу та серце команди. Кожна порада Галини Щерби є доречною та цінною. А своєю професійністю вона задає нові стандарти роботи. Це лише частина великої творчої команди, яка забезпечує роботу телевізійного ефіру ранкової програми. Люди, які залишилися за кадром, вкладають душу і час для того, щоб ви починали з нами свій новий день.